Так, про надвері Моноліт захистять вашу домівку від несанкціонованого вторгнення. У нас на каналі ціла купа відео на цю тему. За це відповідаємо ми. А як такі двері будуть виглядати, залежить тільки від вас. На ваш вибір є широкий каталог матеріалів, кольорів та текстур. А у випадку особливого, авторського підходу до оздоблення, ми пропонуємо не менш особливий підхід до кожного виробу. Оздоблення з дерева, скла, каменю, декоративна ковка – все, що тільки може війти в дизайн-проєкт, ми впевнено реалізуємо. А для захисту особливо цінних речей пропонуємо фірмовий надміцний сейф «Моноліт», що може бути виготовлений під будь-який розмір, матиме кріплення до підлоги чи стіни і, найголовніше, чудово впишеться в будь-який інтер'єр, бо він буде виготовлений по дизайнерському проєкту. Про надвері та сейфи «Моноліт». Звертайтесь до професіоналів та обирайте найкраще.